Ситуація на Чорнобильській атомній електростанції, яку захватили російські окупанти, загалом небезпечна. Через дії окупантів там припинено стабільне енергопостачання об'єктів. Про це повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Це загроза для усієї Європи і, звісно, для самої Росії. МАГАТЕ перестало отримувати обов'язкові дані з моніторингової системи безпеки. Тобто, якщо раніше у світової спільноти під рукою завжди була картинка того, що відбувається на ЧАЕС, то зараз ніхто не розуміє, що там зараз. І якщо це так, значить світ має набагато сильніше тиснути на Росію, щоб буквально видавити окупантів з України, сказав Подоляк. Нагадаємо, що Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» заявляє, що відсутність електропостачання на Чорнобильській атомній електростанції може призвести до виходу радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Редактор